Тернопільські пенсіонери, котрі не завжди мають гроші на адвокатів, самотужки знаходять відповіді на чимало юридичних питань. Вони годинами сидять у читальному залі бібліотеки і перечитують юридичну літературу. Людмила Рюміна, яка працює у бібліотеці, каже, що саме від людей поважного віку найбільше запитів з юридичної тематики. Пенсійне законодавство, житлове законодавство, сімейне законодавство. Ми в читальному залі маємо найновіші кодекси, найновіші пояснення до кодексів. І відповідно людям, старшим навіть самим цікаво якісь питання вирішити. Тому що, на превеликий жаль, грошей на адвокатів, на якихось юридичні послуги, не всіх зараз є. І, відповідно, книжка найсучасніша, з коментарями тим більше, може дуже допомогти вирішенні таких особистих юридичних питань. Надія Купина до читального залу ходить понад 50 років. Пані Надія каже, що знайомі іноді просять її віднайти ту чи іншу інформацію. Бувало, що в бібліотеці натрапила на достатню кількість літератури і до юристів вже не довелося звертатися. До мене звернулися з поняттям аліментів. І дві сім'ї, двоє дітей, двох різних сім'ях, і чоловік з першої розлучився, з другої розлучився, там діти, як здійснювати процес оплати аліментів. І тут, а тут це гарно розповідь. Така законодавчими документами підтверджено, як діяти. Пані Надія пояснює, чому саме пенсіонери найбільше цікавляться літературою справа. Зокрема, вона цікавилася майновими питаннями. Ми підходимо до життєвої межі, будемо не боятися цього вислову. І нас цікавить спадщина, а це означає майно. Нас цікавить опікунство, нас цікавить про стосунки батьків і дітей. Нас цікавить, якщо діти, всяко сім'я складається, розлучені, це аліменти для дітей, для онуків. Найчастіше до бібліотеки приходять студенти і люди поважного віку, кажуть бібліотекарі. Молодь користується гаджетами, а старші сприймають бібліотеку особливо. Приходять як на свято. Пані з гарними зачісками, панове в костюмах, вони приходять в бібліотеку. Ми звикли, все ж таки, старше наше покоління, звикли до того, що бібліотека – це храм книги. Може, це пафосно, але це так є.